В Україні діє більше 100 відділень Національної кінологічної спілки, одної з провідних – Дніпровське. Президент КСУ Георгій Онищенко серед переваг тутешнього осередку відзначає великий досвід і бажання розвиватися. Усе більше собак перемагають на чемпіонатах світу і Європи, а загальний внесок кожної країни в скарбницю світової кінології враховують під час вибору держави-претендента на проведення собачого Євро або чемпіонату світу. Його ми будемо приймати у 2024-му. У нас були конкуренти – Швейцарія, Данія, Польща, Ізраїль і Україна була. Ну, ми виложились, звісно, ми принесли, зробили ролик о нашій кінології. У нас виходить, вони дуже удачно. І коли голосування проходило, то нас підтримувала практично вся Європа, Латинська Америка, Океанія і інші країни. Ще один знак якості – участь закордонних експертів у роботі національних виставок. До Дніпра приїхали судді з Німеччини, Болгарії, Росії та Швеції. Після привітального слова та частування короваєм часу не гаяли, попрямували до монопородних рингів. Голова правильних ліній пропорцій. Вальтер Юнгблуд – інтернаціональний експерт FCI. На виставці у Дніпрі працює в рингу мопсів, а в дитинстві, каже, ріс поруч із фоксами. All the exhibition is beautiful. Уся виставка прекрасна. Гарне місце, гарні люди з собаками. Я вже багато років поспіль відвідую Україну. Завжди щасливий тут бувати. Дякую організаторам за запрошення. Мій батько та дід займалися фокстер'єрами. А коли я одружився, стало більше вільного часу. Я теж вирішив розводити собак. Але це моє хобі. Хоч я і маю багато світових чемпіонів. 5. І суддівство теж моє хобі. Моя дружина і мій син займаються породою Кавалер Кінг Чарльз Спаніель. А моя улюблена порода сьогодні – це мопс. Знайомимось із конкурсантами і ми. Красавицю зовут Гарпія, домашня кличка Зло. Хто сумнівається завести кота або собаку, я би предпочла мопса. Тому що у них характер кота, вони люблять спати в постелі, але це собака. Наші собаки виставлялись на чемпіонаті світу неодноразово, були в розстановці, на чемпіонатах Європи. Також у нас є в питомнику топ-собаки України. Саме титуловані собаки України у нас є. Сам президент кінологічної спілки України Георгій Онищенко оцінює американських акіт. Саме їх він має зараз вдома. Це великі та врівноважені собаки, втім дуже волелюбні та незалежні за характером. Ну, посмотрите на нього, фактура, як він, він же ж красавець. Він же просто красавець. А в монорингу поруч відносно нова для України порода – американські буллі. Дарма, що назва перекладається як «хуліган». Заводчики не нахваляться їхньою поступливістю і демонструють нам Джанго. Це нова порода, да, привезена з Штатів, з Америки. Лично цей парень привезений з Іспанії. Іди сюди. Джанго, іди улыбайся! Іди улыбайся! Улыбався, скажи. Улыбався собака. Напередодні міжнародної виставки у Дніпрі президент КСУ отримав звістку, що Україна вперше отримала право номінувати чемпіонів своїх виставок на крафт у Бірмінгемі. Крафт – це одна з ведучих виставок в світі і авторитетна дуже. Якщо собака побіждає на крафті, це майже як чемпіонат світу. Ольга Володимирова, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.